Доброго ранку, Найт Сіті! Вчорашня лотерея з підрахунку трупів закінчилася на міцній тридцяточці. Десятка з Хейвуда завдяки невщухаючим бандитським війнам загинув один офіцер, так що готуйтесь тепер всі, тому що поліція цього просто так не залишить. Чергове вимкнення світла у Санто-Домінго. Нетренери знову за своє. Граються і роблять дірки в електромережі. У Вестбруку травма тім зішкрібають до асфальту жертв чергового кіберпсиха. А Пасифіка... Пасифіка все ще Пасифіка. Слава Україні, друже! Слава українській нації! Джоні вітає! Всім привіт! Радий знову вас бачити! Скажіть, а ви знали, що авіаносець Арасаки стоїть у порту Найт-Сіті? Це Кудзіра, що означає кит. Так, і мені здається, всім на це наплювати, тому ми, можливо, почнемо? Так, ми вже почнемо. Що нам треба? Що нам треба сьогодні? Зустрітись з Джекі. Так, ще нам дали координати чи номер нетранера, з яким також варто було б зустрітися, але це наче додаткове завдання. Так, вхідний виклик. Привіт, Ві, це Реджіна Джонс. Якщо тобі потрібна робота у Вотсоні, телефонуй. Як ти мене знайшла? Звідки взагалі мене знаєш? Я знаю, де шукати інформацію, я її колекціоную. До зв'язку, Ві. Окей. Цікаво. Ти дивись, який живий всесвіт. Це качалка така? Привіт, Ві, гарний день для пари раундів. Підеш? Та ні, я подивлюсь. Непогано. Капець, тут стільки всього, просто очі усі сторони. Як тобі мій новий хлопчик для биття? Щойно надер мені дупу, засранець. Та не буду я битись. Давай, погнали до Джекі. Так. А, тю. Тю-тю-тю. Точно. Так, вперед, тренер. Дивись, пара слів про твоїх суперників. Кабуки, сюрприз, прийдеш, побачиш. Аеробак, що стоїть у вулиці, мерзенний. Цезар, кулаки як кувалди. Лосиха, легендарна тітка, кого завгодно розплющить. Та, в принципі, це цей тренер, який щойно знав і спілкувався, я так розумію. Типу, він... пропонує нам побитись, якесь чергове додаткове завдання. Я так розумію, що в цій грі ось тих ось додаткових завдань, цієї активності більше, напевно, навіть ніж самого сюжету. Так. Де це ми прям під землю чи що? А, ми на парк... Ні, це не схоже на паркінг, наче. Ні. Це перший поверх. Це копи? Це копи. Дивись, які вони. Ось, клас. Дуже гарно виглядають. Так, заявка на розслідування. Поліція заплатить вам за допомогу. Замовлення. Це фіксери зв'яжуться з вами, коли ви будете недалеко. Фіксери – це посередники. Вкажуть вам доступні замовлення поблизу. Окей. Окей. І що ми тут маємо? Навіть... пише, чи варто туди лізти, чи не можна. Тут можна виконати замовлення для фіксера. Це що таке? Це жіночка мені щойно дзвонила. 23 завдання, нічого собі. Так, тут можна виконати замовлення для фіксера. Круто, дуже круто. Дуже живий світ, дуже гарний. Ооо! А ось і наша дітка. Дідько, я встиг зголодніти, поки тебе чекав. Сідай, зараз тато доїсть і поїдемо до сеньора Бектора. Ти вчора говорив про якийсь сюрприз, я правильно пам'ятаю, чи мене глючить. І те інше, ти ж завжди все забуваєш. Коротше, так склалось, що я нарив для нас офігенну роботу. Так,
Ну, звичайно, я не знаю, наскільки вона офігенна, але видав її один чоловічок, як же його звали? А, так, Декстер Дешон, 150 кілограмів фіксера, чувак з вищої ліги найтіті. Чорний Христос, Afterlife власною персоною. Так, тут варіант відповіді навіть для дитя вулиць. Що за робота? Ми хоч живими повернемось? Наша місія хоче поговорити з тобою особисто, один на один, так що сам розумієш, все тепер залежить від тебе, Ессе. Добре, домовимось з ним. Послухаю, що йому треба. Декс – найсерйозніша людина серед фіксерів. Ти сам знаєш, я нічого не маю проти Падре і Вакако, але Декстер – це вища ліга. Розумієш, про що я? Ні, якщо чесно. Це як завжди, приходиш ти на чужу територію, місцевий фіксер відразу показує, чи новший, але посміхається тобі і обіцяє купу грошей та замовлень. Але в будь-якому разі ти для нього просто ім'я в записнику. Офіціант, який принесе йому на блюдечці великий шматок від клієнтського пирога. Звичайно, виходите разом випити, але бізнес є бізнес. Боже мій, як я об'ївся, а мене так непогано лючить. Я пригнав твою тачку, віддав вчора знайому в майстерню, щоб підлатав її після гонки зі сміттярем. Дякую, мило свого боку. Так, щоб викликати свій транспортний засіб, використовуй тобі. Мігель вже для мене постарався, тачка їздить як нова. Це ми подивимось. Ну що, дельтуємо? Пішли, подивимось, як вона бігає. Так, і... А, ось тачка. Ти... Це дитина? Це дитина. І, напевно, бідна, бо взагалі не прокачана. Немає ніяких видимих імплантів. Куди їдемо? До Ріпера? Гей, Ессе, не гони, а? Я ж тільки напоїв. Я так і так збирався до Віка. У мене побачення з місті. Та ну... Звичайно, вона мила, розуміє мене з півслова. Так, керування таке трошечки дике у цієї тачки. Доволі така прудка. О, такий пішохідний перехід. Так, а ми на місці, ми могли і пішки пройтись. Ось вона, пішли, Ві. Знайди мене, коли Вік почистить тобі хром. Обговоримо роботу, яку Декс нам приготував. Клас, просто клас. Реально розбігаються очі, я вже це друге відео підряд кажу, але це правда. Привіт, Ві. Доктор Вектор на тебе чекає. А це місті, так? Це місті. Прикольна така. О, а ви що робите? Це дитина? Зі зброєю? Кішка? Боже, в якому лейні вони всі живуть в майбутньому? А в них цей коронавірус чи що? Досі? 2077. Так. Що тут? Нічого? Нічого цікавого? Так, установка кіберімплантів. Популярна, але небезпечна процедура. Її можуть проводити тільки кваліфіковані фахівці, яких називають реперами. У Найт-Сіті є кілька клінік реперів, де можна придбати і встановити імпланти. Виберіть потрібний так ріпер чи репер. Вікі, привіт! Як твої ріперські справи? Привіт, ви давно не бачились. Чим зобов'язаний твоєму візиту? Та на завданні тут підключився до нейропорту клієнтки. Думаю, щось підчепив. Які симптоми? Мігрень, нудота, чутливість до яскравого світла? Так, повний комплект. Зараз вилікуємо тебе, Чумбо. Ну, а як ти взагалі? Як справи? Мені потрібен набір, як у дорослих. Хочу прокачати оптику і поставити захоплення. Та ну, невже? Нарешті. Вік, у мене нове життя. Хто отримує роботу від Декста Дешона, той переходить у вищу лігу. Стара техніка не потягне.
Ага, сама собою. Ти молодець. Тільки авансу він тобі не дав, так? Так, ага, я заплачу. Я заплачу, не нуди віки, я тобі все поверну з відсотками, як завжди. Борг будемо. Востаннє, чуєш? Так, це що? Це ж не буде як крадіжка вважатись? Стандарти медичної допомоги? Давай у крісло, сідай, розслабляйся. Тобто в майбутньому люди не хворіють, в майбутньому люди прокачуються, заражаються небіологічними вірусами. Оптика Кіроші, найкраще, що в мене є, якраз для саме такого випадку. Підключайся. Жесть, просто жесть. Кіроші не надто шикарно? Кіроші? Вік, у них же найкраща оптика. Ну а що? Ми себе теж не на смітнику знайшли. Я сказав, що заплачу, але на таку техніку у мене навряд чи вистачить. Та годі, придумаємо що-небудь. Мені головне, щоб ти повернувся живим і здоровим. І з грошима. Ну окей. Ти давай вибирай, а я поки подивлюсь, що там з тобою. Так, кіберімпланти — це механічні протези, які замінюють частини вашого тіла. Вони наділяють вас особливими здібностями, які допомагають вести бій ефективніше і виживати в небезпечних умовах. До 2077 року установка імплантів стала рутинною справою. Так, я так розумію, оптична система і долоні. Ось сюди треба щось поставити. Так, точно, оптична система, він нам казав спочатку, а долоні підвищує ймовірність рикошету при стрільбі зі стандартної зброї, пов'язує... Так, давай візьмемо. Пов'язує оптичний імплант з системою зброї, дозволяючи відстежувати його стан у реальності. Так, оце що таке операційна система, я не розумію трохи. А тут... Поширена система оптичних приладів, зір, ну тут нічого. Слот модифікації імпланту. Все. Поліпшує зір. Ну окей. Шкіра, нервова система, імунна система, кровоносна. Перший тип. Не найгірший сканер. Він показує дані на рогівці ока. Ну а бонусом створює перешкоди для зовнішніх лінз. Коротше, пояснюю по-простому. Якщо тебе засіче камера, обличчя буде замазане. Але врахуй, тіло все одно буде видно ідеально. Круто. Ось це підійде. Якраз сконектується з Кіроші. Я готовий. Вирізай. Відмінно, можемо працювати. Давай, клади свою руку, гравець вищої ліги. Щось я трошечки очкую. Ось так, молодець. Ну що, зараз не болимо і можна різати. Різати жесть. Я сподіваюся, чого не побачу. Відчуваєш щось? Ніби я у стоматолога. Тобі що, прямо в подробицях? Ти зараз як стоматолог. Вони теж весь час ставлять питання. Слухай, не знущайся. Я старий, а рука у мене своя. Зісковзне ще. Зараз буде темно. Не лякайся. Так, а це цікаво, що він сам по собі не прокачаний, але... Ну, цей ріпер. Віктор, чи як його звати, але він прокачує всіх інших. Можливо, він щось знає? А цікаво, цьому всесвіті є такі люди, які проти ось цього всього прокачування, і вони з цим якимось чином боряться? Спочатку може бути незручно. Ну там, знаєш, перешкоди, туман, або якась розмитість. О, жесть, тільки не поко. Ну, як тобі? Все гаразд? Так, краще не буває. Так, дуже добре. Супер. Тепер сканер. Просканувавши людину з допомогою оптичного кіберімпланта, ви зможете дізнатись про нього багато корисного, наскільки він сильний, якою зброєю володіє, чи належить до якоїсь групи.
Досвідченому нетренеру також доступний список, який можна використовувати проти цієї людини. Так, поскануємо Віктора. Ага, кращий ріпер у Вотфені. Потрібна пара секунд, щоб до нього звикнути, але у житті взагалі відразу мало що виходить. Потім сканер синхронізується з мозком і зчитуватиме твої наміри. Отримано доступ до бази даних поліції? Через нього у тебе буде доступ до файлів поліції. Якщо зустрінеш поганих хлопців, знатимеш, що вони робили поганого. Цяцька. Тепер вам доступні відомості про людей за впіймання чи вбивство, яких призначено винагороду, їх допоможе виявити ваш сканер. Поліції все одно здасте ви їх живими чи мертвими, тому їхня доля залежить лише від вас. Угу. Тобі сподобається, ого. Дістань зброю. Ти маєш побачити лічильник патронів і нову мушку. Серйозно? А, о, точно, точно, цього не було. Чи було? Ні, наче цього не було. Круто. Так, а ще з вірусом? Там ще це і нейровірус з останньої роботи. Перевіриш? Я вже перевірив і видалив, коли ставив тобі імплант. Заодно трохи почистив твій софт. Вважай, офіційна перевірка антивірусом. Дякую, Вік. Не знаю навіть, що тобі сказати. Обіцяй, що будеш це приймати. Два натискання відразу і ще два за годину. Так, а що це таке? М'який стимулятор прискорює нейротрансмісію та усуває частину побічних ефектів від адаптації імпланту. Окей. Давай, раз, два. Дякую ще раз, Вік. Я у тебе в боргу. Іди, Чумбо, покажи там усім. Тільки старого не забувай, коли вийдеш там у свою вищу лігу. А реально він же геть не прокачений взагалі. Так, Джекі. Що тут є? Ну це ж не буде крадіжка. Це не крадіжка, це для мене лежить. Так, повернути Віктору борг 21 тисяча євробаксів. Євро-євро-долар. Євро-долар в натурі. В натурі євро-долар, окей. Так, щось він казав? Хто перемагає? Ернандес, років 20 тому цей слабак Мелоун вже давно б на підлозі лежав. А тепер кожна собака ставить собі захист черепа, а це гасить 3/4 сили удару. Ого. Раніше було краще? Так, як бізнес іде? Ти знаєш, не скаржусь, корпорації до мене тепер не лізуть, а Росака знову набирає до себе найманців, а значить, я теж без роботи не сиджу. Пощастило тобі з місця, і допомагає, і ниття твоє терпить. Так, що сказати з орендою, я вже точно не прогадав. Ось саме. Гадаю, мало хто в Найт-Сіті може сказати про себе те ж саме. Доживши до моїх років, неминуче втрачаєш ілюзії, і жити стає куди простіше. А ні, в нього наче рука прокачана, чи вона просто перемотана в нього? Наче все? Я все обдивився тут. Так, схоже... Як я так пропустив? Це що? Новий чип, грамота? Так, відкладаємо на потім, як завжди. Мені наче сюди? Так, чи... Стоп. Стоп. Де? Сюди? Ні. О, чи сюди? Ну. Створення, мапа. Поговорити з Джек... А, в мене просто стоїть точка на інший квест. Ще якесь поряд другорядне завдання? Так, повернути борг Віктору, поговорити з Джекі.
Так, вийти. Перше правило Afterlife. Більший ризик, більше здобич. Як каже Декстер Дешон, правило Afterlife. Наш час настав, час зробити собі ім'я, але спочатку давай послухаємо, що Декс хоче нам сказати. Так, сюди. Чим вони займаються? I can release it for you, but you'd have to watch out for negative energy fields and avoid mean reds. Ві, тут такі новини. Я поговорив з Дексом, поки тебе кромсали. Він під'їхав, щоб з тобою побалакати. Паркнувся тут за два кроки, біля Грамші Бургерс. Окей, я постараюсь домовитись з ним. А, точно, він же казав, що хоче особисто зі мною поговорити. Так, а це... що? Гороскоп? Група оповідачі, клієнти з групи оповідачі, Скорпіон, Козиріг, та... таке собі таке. Так, Реджіна, привіт, хочу тобі дещо запропонувати, справа досить делікатна. Останнім часом на вулицях стало багато кіберпсихів, ти, напевно, в курсі. Мене ця тема дуже цікавить, з різних причин. Є люди, які вважають, що кіберпсихоз можна вилікувати. Слухай, я розумію, як це звучить, але мені здається, що експериментальна терапія – це краще, ніж куля в голові. Якщо я дізнаю, що в когось напад, я тобі зателефоную. Може, ти встигнеш щось з'ясувати до того, як приїде Макс Так. Тільки не забудь, тобі не потрібно нікого вбивати, спробуй просто виробити психа. Я тоді пришлю за ним машину. Так, Артур Шопенгауер. Окей. Сподіваюсь, тобі все зрозуміло. Так, знешкодення ворогів. Якщо ви не хочете бувати ворогів, ви можете їх знешкодити кількома способами, використовуючи несмертельне усунення, несмертельні скрипти, несмертельну зброю, емігранати і деякі бойові пристрої, модифікації, які перетворюють зброю в несмертельну. Цікаво. Так, я сюди хочу. Чого він зразу так... Нечемний, дуже нечемний. Я йому пістолет в обличчя, він мене не боїться. Так, він же казав, що поруч... А, поруч, 70 метрів. О, знову дитина. Це інша. А, це та, що зі зброєю сиділа, наче. О, дивись, тут багатько дітей. Так, наче ж це він? Серйозний такий охоронець. Ого! Мені здалось, чи... Ану, давай роздивимось цього хлопця. Це Ice Cube! Ну, хіба що з іншою зачіскою і з бородою. І виглядає трохи інакше, але все інше сходиться. Йоу, містер Ві! Радий зустрічі! Декстер Дешон власною персоною. Давай, їдь. Не проти, якщо я спочатку спитаю? Що, на твій погляд, краще? Бути ніким і спокійно дожити до старості, або вписати своє ім'я в історію і віддати Богові душу ще до 30? Головне, щоб тебе запам'ятали, спокійно дожити до старості в Night City. Це що, перевірка? Це схоже на перевірку. Це що, перевірка? Ні, просто моя улюблена тема. В сенсі... здагадки? Ні, містер Ві. Філософія. Тепер слухай. У мене на прикметі серйозна справа. Набагато серйозніша, ніж громити притони сміттярів. Ну і що за справу ти примітив? Є один прототип. Біочип. Якщо точніше, його треба забрати. Ось і все. А, у корпорації, напевно. Угу. У Арасаки. Це ж не проблема? Та, гадаю, ні. Корпорати – ті ж сміттярі. О, то ти налаштований серйозно. Відчуваю, це стане початком прекрасної дружби, підкріпленої великими грошима. Ти вже все придумав? У тебе є план? Розклад такий. Спочатку владнай на велику справу з хлопцем з Мальстрема.
Потім поговори із замовницею біочіпа. Нічого складного, вона просто нервує. Хоче побачити виконавця. Що за справа з Мальстремом? Розкажи про замовницю. Навіщо їй мене бачити? Її звуть Евелін Паркер, я намагався пробити її по базах, почав питати по місту. Так, і... Відгукнулись хлопці з Пасифіки, попросили, щоб я перестав питати. А дівчинці просто хочеться побачити того, хто виконуватиме замовлення, тобто піде прямо в пекло. Мене там не буде, Тібак не дуже любить людей, а Джекі не найкращий представник, сам розумієш чому. Так що вибір припав на тебе. На мене, на незнайомця, правильно? Так, а що за справу треба залагодити з Мальстремом? Вставляй тріску. Чіп? Тріска. Класична історія. Два тижні тому банда психів перехопила вантаж Мілітеха. Розвилась технікою. Корпорати досі не знають, що це були мальстремівці. Серед цієї техніки був Болт, маленький бойовий робот, прототип, зразок передових військових технологій. Мені потрібен цей бот. Без нього ми не дістанемось до чіпа і не потрапимо в жодне світле майбутнє. Тільки врахуй, ця іграшка на один раз. Гроші за болта вже заплачені Мальстрему. Проблема в тому, що контракт я уклав з людиною, яку звали Брік. Він був у Мальстрема ватажком. Ми вдарили по руках, а через три дні його змістив найближчий друг із подвижних Саймон Рендал, він же Ройс. Тепер він головний, і я гадки не маю, що він думає про контракти свого попередника. На додаток до цього всього, вкраденим вантажем дуже цікавиться якась Мередіт Стаут з Мілітеха. А хто ця мадам? Корпоратка з відділу безпеки. Носиться містом як пригоріла, питає, куди подівся вантаж. Возить у багажнику хлопця, який якось причетний до цього. Корпорації не прощають помилок, тому вона вже, напевно, зневірилась. Подумай, як обернути це на свою користь. Думаю, контакти цієї сищиці зайвими не будуть. Пересилаю тобі. Окей, думаю, я знаю все, що треба. Час за роботу. Як приємно чути. Зустріч з Евелін Паркер я тобі влаштую, а Болтом займешся вже сам. Пропустити поїздку. Так. А, іще, містер Ві. Так, тихе життя чи смерть у променях слави? Ага. До скорого. Так, і де це він нас висадив взагалі? Деякі дії йдуть на користь вашої репутації. Покращуйте репутацію, щоб підвищити свій авторитет у злочинному світі Найт Сіті. Так, добре, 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 добре. Новий контакт Мередіт Стаут. Джекі, я поговорив з Дексом. Велика людина у всіх сенсах. Скажи. Так, цей чувак мене обробляв, він хоче перевірити, чи впораємось ми. Він типу хоче переконати, що ми профі. Мабуть, профі вміють розрібати лайно за Мальстремом і Мілітехом. Там якийсь бот, військова розробка. Мальстрем його вкрав, а Декс купив, але не отримав, бо в них змінилось керівництво. А, так, чув, Ройс влаштував Брику палацовий переворот, точно. Типу того, Декс сказав нам поговорити з Ройсом. Ще давно мрекуюсь баби з Мілітех, але не знаю, як вона нам допоможе. Так, і що? Є ще дещо? А, ще ось яка справа. Мені треба зустрітись з нашою замовницею, Евелін Паркер. Тобі? А Декс що робитиме? Їздити в лімузині і базікати з дівчатами? Паркер заждала когось із команди. Декс відправив мене. Ну, господар пан, отже, з кого хочеш почати? З мальстремівців чи з Паркер? Я, напевно, почну із замовниці. Я спочатку зустрівся з Паркер. Треба подивитись, хто вона і чого хоче. Добре, тоді я поїду до All Foods і подивлюсь, що там як.
Так, о, а, ми можемо мати більше одного ТЗ? Більше одного транспортного засобу. О, вона вже тут. Тачка вже тут. Добре. Прийти в Лізіс між 18.00 та 6.00. Боже, який тут мотох. Це що, спальний мішок? Привіт, Чумба, я тут подумав, рані футболки це добре, але для вищої ліги треба щось солідніше. На вершині світу вітер дме так, що мама не горюй. Так, це Віктор, репер, безкоштовні шмотки, дякую. На здоров'я, вони все одно у мене в шафі припали пилом, я вирішив, вже краще подарую тобі, ніж продавати за безцінь або викидати. Дякую. Дякую. Так, спочатку зустрінемось, напевно, з цією замовницею, бо потім, можливо, буде запізно. Коротше, якщо будеш їхати, надягай. А якщо будеш їх надягати іноді, я буду радий, як там кажуть, адже ти цього вартий. Гідний, вартий. Добре, добре, добре. Та знову ви що, знущаєтесь? Ще одне повідомлення. На жаль, не можна як GTA просто їхати і одночасно їх читати. Так, а це дуже близько, до речі. 14.40. Так, ну, ми їдемо зарано. Трохи зарано, я гадаю, прийдемо на місце і там вже подивимось, можливо, якось можна перечекати. Перечекати не посеред гри. Так мовити, трошечки перемотати це все. Чу-чу, так, ось тут обережно, тут проїзд для нас. Бар. Ой-ой-ой, Джонні трохи не подряпав тачку. Та ні, не будуть в 23-му році такі машини робити, ні-ні-ні. Ні-ні-ні, то щось поляки дуже сильно психанули. Ми зараз закриті, звичайно. Звичайно, треба почекати якимось чином. Шельма. Так, добре. Коротше, це було дуже неочевидно і зайняло в мене деякий час, щоб знайти, де ось можна перечекати. Мені це наче вдалося. Ні? Ні, ще світло. Чи скоро настане зіткнення з реальністю, яке сповістить майбутнє цього світу? Що? Реджіана Джонс. Привіт, Ві. Це Реджіана Джонс. Кажуть, ти шукаєш роботу в Остіні, а якраз по цій частині. Так, це ми щойно прочитали. Якась секта. Містер Ві, хочу нагадати, що сума в розмірі 10 тисяч вже надійшла на рахунок моїх шановних партнерів з Мальстрема. Ага. Добре, добре, Декстер. Декстер нагадав нам. Типу новий продукт того, якщо б ми не читали ті діалоги. Це найкраще страхування життя, яке можна уявити. Скоро ми з тобою будемо купатись. Коротше. Давайте пішли. Декстер Дешон, удачі, вона тобі знадобиться. Котику щось загубив? Не хочеш топовий брейн? Брейн? Брейданс? Це що таке? Стривай, спочатку правила. За несанкціонований запис передбачено покарання. Руки не розпускати, наркотики приймати заборонено. Це означає, що вона майже зразу потрапить не в медичне споживання, а в побутове споживання, тому що на кожному полі можна буде скрутити кося. Це просто, якщо тобі хтось подобався, знаходиш у каталозі, замовляєш брейданс і йдеш у кабінку. Все, питань немає. Джонні зрозумів, що таке брейданс. Я що, з дитсадка, по-твоєму? Повний лох? Ну, я не знав. Ласкаво просимо. Ну, серйозно? Я не знав, та... Круто. Дуже-дуже круто. Атмосферно. Доволі атмосферно. Клас. А вони, типу, ще й банд угруповані, я так розумію. Привіт. Буде щонебудь? Так, я шукаю Евелін. Що подаєте? Я шукаю Евелін Паркер. Ти не знаєш? Вона тут? А хто питає?
Мене звуть Ві. Вона призначила зустріч. Приємно познайомитись, Ві. Я Матео. Ага, так що з Евелін? Клуб великий. Шукай її. Може, знайдеш. Все гаразд, Матео. Я його чекала. О, ти диви, як це працює. Ну, і що? А, Евелін Паркер. Я відразу зрозуміла, що це ти. Так, випити. Сенсон, це ж моя улюблена. Тільки звідки ти дізналась? Може, мені подобається все знати про тих, з ким я працюю? А може, просто вгадала? Давай поговоримо про роботу. У тебе начебто було для мене замовлення. Тільки не тут. Іди за мною. Ми будемо в лауджі, Матео, якщо що, нас ні для кого немає. Лаунж, пройти у віп-кімнату? Та, ну я ж по справах прийшов, ні? Боже, які вони всі крутецькі. Тут не можна курити, ей, жінко. Хоча, роби, що хочеш. І Декс багато про тебе розповідав. Говорив, ти ефективно працюєш. І ніколи не підводиш. Сподіваюсь, він не перебільшував? Так, я погано його знаю, майже не працювали разом, давай одразу. Я не знаю, любить Декс перебільшувати або навпаки применшувати. Я з ним нещодавно працюю. Я чула, є два типи фіксерів. В одних постійні команди, на довгих контрактах і короткому повідку. Їм важливі вірність і передбачуваність, а ось Декс, він якраз відноситься до іншого типу. Так, давай краще про замовлення. Що хочеш зробити? Я так розумію, тобі розповіли про мету. Біочіп. Ключова деталь програми «Збережи свою душу». Ми переходимо дорогу Арасаці. Ці хлопці точно захочуть відправити нас у кращий світ. Так, вони впали мільярди в технологію перенесення особистості, але мене цікавлять лише дані на чипі. Він зараз перебуває в готелі Комекі Плаза. Знаєш, де це? Був там? У корпоратському готелі то? Ні, звичайно, звідки в мене такі гроші? Інтер'єр там топовий. Скоро сам побачиш. Так, де саме зберігають чип? У люксі на останньому поверсі, там живе Юринобу Арасака. Юринобу Арасака в Найт-Сіті? Ти не читаєш газет? Це на всіх перших шпальтах, тільки лінивий не написав, що Йорі приїхав до Найт-Сіті. Він останній син Сабуро Арасаки і головний спадкоємець, йому має перейти вся корпорація. І що, Арасака-молодший приїхав до Найт-Сіті, щоб захопити владу? Мало хто в Найт-Сіті знає, які насправді плани у родини Арасака. А ти знаєш? Так, оце, напевно, або чу-чу-чу. Ну добре, якщо у тебе в рукаві є якийсь туз, саме час його вийняти. А тепер тримайся міцніше, починається найцікавіше. Йоринобу сам виніс чип з лабораторії Арасаки і домовився продати його мережевій варті. Уже зрозумів, що в мене за туз? Чи треба розжувати? Так, і де він тримає чип? Отже, чип лежить без охорони, тому що Йоринобу виніс його без дозволу. Де він тоді його тримає? Швидше за все в контейнері, де відтворено органічне нейронне середовище. Але виглядати це має, думаю, як звичайний дипломат. Окей, і де він? Скоро сам побачиш, якщо, звісно, не хочеш ще попліткувати про сім'ю Арасака. Добре, що тепер? Тепер найцікавіше.
Підемо. У тебе буде можливість розпланувати операцію за брейдансом з комплекті Плаза. Навіщо мені брейданс? Тут потрібні факти, а не відчуття. Думаю, що брейну можна тільки в кабінках на цифрові ручки? Зовсім ні. Брейданс дозволяє аналізувати деталі, нюанси, недоступні зору, навіть прокачаному. Тобі це знадобиться. Ого. А що на цьому записі? Апартаменти Йорнобу. Зсередини. Подробиця. Тобі треба буде знайти чип. Сподіваюсь, запис для цього досить докладний. Ти? Ти записала матеріал? Ага. Через відеоімплант. А що таке? Якщо на записі квартира Йоринобу, значить ти там була. Ви з ним знайомі? А як інакше я б туди потрапила, по-твоєму, знайомі? І дуже добре. Ми бізнес-партнери. Співпрацюємо на взаємовигідних умовах. Покажи мені брейданс. Зараз Джуді все покаже, вона сама з Шелі. Ми з нею знайомі не перший рік. Ві, один важливий момент. Джудіт мені допомагала не раз і не два. Я їй довіряю. Але вона одна з Шельм. Те, що я з нею працюю, не робить її твоєю напарницею. Тому я дуже сподіваюся, що ти будеш хорошим хлопчиком, який тримає язик за зубами. Розслабся, я не йод. Я розумію, з ким і як треба поводитись. О, це що? Це одна з тих історій, які звучать або дуже просто, або дуже складно, дивлячись, кого запитати. Шельми з'явились, тому що повинні були з'явитись, впевнено, заявляє Дженіс. Нас нікому було захистити, ніхто не міг дати відсіч тим, хто нас гнобив. Довелось взяти справу в свої руки. Шельми складаються ті, чи його зникнення ви б не помітили. Секс-працівники, жебраки-художники, зневірені бунтарі, в загальному люди, яких доля виявилась не надто прихильна. Сьогодні шельми процвітають, як і належить їм бар Лізіс. Один із найкращих брейданс-клубів в всьому Найт-Сіті. Його відвідують люди самого різного соціального стану, менеджери. Коротше, зрозуміло. Прикольно. О, привіт! Це Ві. Він за матеріалом. Ві? Це Джудіт. Найкращий монтажер брейдансу, якого я знаю. Ой, не починай, мене зараз знудить. Так. Комплімент зробимо. Підсилювачі сенсорики, індикатори емоційних та акустичних хвиль. Нічого собі обладнання. Майже все модифіковано. Заводські тільки корпуси. Сама покращуєш? А ти як думаєш? Це ж транслятор міміки Фіцюкі, так? У цій серії наче були проблеми з матрицею. Так-то так, але в іншій моделі не встановиш додаткові скан-модулі, а матриця змінюється на раз-два. Гаразд. Твій запис готовий, Ево. Що скажеш? Як воно тобі? Ну, ще сирувато, звичайно, але зійде. Найголовніше, щоб Ві міг туди потрапити. Ну так, відкалібруємо під нього. Ну, нам із Чпок-стріт ще й не таке надсилали. З тим як-небудь я вже впораюсь. Ну, тоді чого? Запускаємо Ві? Нехай там оглянеться як слід. Давай, ти готовий? Вже бував у сирому брейні? Перше чую. Так, що таке сирий брейн? Він чимось відрізняється від готових? Ха. Готові, якщо вони якісні, передають тобі емоції та відчуття, які ти навряд чи коли-небудь відчуєш самостійно. Це масовий продукт. Там все заскриптовано, закодовано, тихо і мирно. А сирі? Там як у віртуальній реальності. Можна ходити, все розглядати. Монтажери розділяють їх на шари. Відловлюють там яскраві емоції і з них створюють брейкданс на продаж. Ну сідай, розташовуйся і почнемо. Так, ідеї для брейдансів. Брейданс пологів?
Плюси, такого ніхто ще не робив. Мінуси, треба підключати перинатальний обруч, вийде дорожче. Брейдан з типових снів, компіляція. Плюси, легко зняти. Мінуси, доведеться більше року фіксувати сни контрольної групи. Що це? Це її, типу, ідеї? Ідеї для цих брейданців? Файна. Її також майже не прокачано. Спочатку створюю твій сенсорний профіль. Так, і що за профіль? Окей, гаразд, створюю. Окей, поїхали. Сподіваюсь, боляче не буде. Ні, не цього разу. Так, сиди смирно і дивись на мене. Зараз я підключу тебе до сканера. Буде злегка поколювати. Угу. Окей, тепер відкалібруємо оптику та інші сенсори. Дивись на ці два екрани, наче ти в окуліста. Так, це калібрування треба буде щоразу робити? Не обов'язково, але воно того варте. Зачекай 2 хвилини, зараз побачиш, що дає аналіз брейдансу. Ще секунду, треба заблокувати больові рецептори. Ну все. Готово. Тепер протестимо профіль. Я дам тобі що-небудь на пробу, щоб тобі освоїтись з редактором. Так, щоб тобі тут... А не можна його просто закинути в мій запис? Буде набагато швидше. Краще не ризикувати, це займе хвилину. Я вже знайшла дещо підходяще. Так, пропустити навчання, увімкнути брейдан. Стопудово увімкнути, поїхали. Ага, я дам тобі спочатку усічену версію, щоб ти там освоївся, а потім пущу в режим змін. Занурення через 3, 2, 1. План простий, ніяких викрутасів. Заходиш, вигрібаєш бабло, відвалюєш, і ми продаємо брейн цим психам зі студії. Ага, зрозумів. І не забудь, усе за повною програмою, вони нам ще доплатять за високий адреналін. Так. Окей, давай, вперед. Здається, я починаю розуміти, що мається на увазі, та... Усім лежати! На землю! Цілуємо підлогу! Живо! Живо, кажу! Гроші швидко, ще секунду, я тебе покладу! Тихіше, я, тихіше. Давай, ще голови тобі відстрелю. Так, а запис закінчується. Дихай глибше, у тебе підскочили кортизол і адреналін, але софт увімкнув гормональну блокаду. Нічого страшного, негативних наслідків не буде. Фізичних. Так, могла б і попередити, мене ніби шибануло чимось. Остання секунда була просто жесть. Це неможливо забути, могла б попередити, що вмирати так боляче. Біль від справжньої смерті набагато сильніший. Я б так не сказав. Скоро відійдеш, я все підготувала. Переходимо в режим змін. Відключаю тебе від сенсорики автора запису. Ти можеш вільно оглядатись, не соромся. У режимі аналізу в тебе повний контроль над камерою. Пересувай, наближай, віддаляй, що хочеш. Тепер це твоя пісочниця. У режимі аналізу ти можеш змінювати швидкість запису і навіть ставити його на паузу, коли треба. Запис можна продовжувати з консолі. Спробуй. План простий, ніяких викрутасів. Заходиш, вигрібаєш бабло. Прикольно. Скажи, круто. Це ще не все. Ти можеш у будь-який момент прискорити або перемотати запис. Щоб перемотати брейданс назад... Ага, натисніть Q. Окей. Ага, круто. Тепер перемотай вперед. Так, я впорався, я молодець. Окей, якщо що, запис можна перезапустити. Ну, в сенсі, подивитись з самого початку. Спробуй.
Тепер найцікавіше, власне, те, навіщо ти прийшов. У режимі аналізу можна розглядати і сканувати деталі оточення, які бачив автор запису. Зосередься на гарматі, яку цей чувак бере в свого друга на самому початку. Проскануй її. Просканувати доказ можна тільки в моменти, коли він доступний автору брейдансу. Так, і... чу-чу-чу. Тобто... треба, щоб він мені його дав, напевно? Той момент. Так. Зараз, чи коли? Ні, ідея... ідея, задум взагалі неймовірний. Таке... таке придумати? Так, зупинимось тут. Вибраний шар візуальний, тепловий, звуковий шар. Виділені жирним частиною доріжки містять підказки, доступні для сканування. Підказки будуть підсвічені протягом усього фрагмента, якщо в редакторі вибрано потрібний шар. Пістолет, магазин великої ємності. Так, поїхали далі. Зараз увага, у режимі аналізу доступні звуки і розмови, які вловлював той, хто записував. Прилад реєструє все, кожну дрібницю, навіть ті образи і шуми, про які оператор поняття не мав. Джерела сенсорних сигналів появляються, коли ти перемикаєш на шар звуку в редакторі. Давай, відкрий його. Так, так, окей, перемкнули на звуковий шар. Ось, добре, у тебе зараз кілька джерел звуку, вибери одне. Так, джерело звуку людина, відомості чоловік. Яке відчуття? Просто охреніти, правда? Прямо як ніби поруч стоїш. О, це мій хороші записувальні імпланти. Вони захоплюють всі фонові елементи. А редактор їх ловить і виділяє. Пограй трохи зі звуком. Розберись, коли набридне, підемо далі. Ну, а цей просканувати? Іноді в сирих брейнах трапляються додаткові шари з даними, які відловили імпланти оператора. Наприклад, у Евелін оптика Кіроші, вона фіксує інфрачервоний спектр, тобто в її записі будуть і термічні характеристики. Круто, круто. Пропоную почекати, поки він укладе цю дівку. Це просто жесть. Дуже круто. Людей теж можна сканувати. Он, підійди до пораненої дівиці, спробуй. Так, покупчиня, цивільні. Відміно, поїхали далі. Промотай до того моменту, де злодій отримує кулю. Так, перемотати вперед. Розумієш? Він навіть не бачив, що в нього стріляють. А ти побачиш. Ось, дивись, по-моєму, це найкрутіше. Бачиш, що там блимає над входом? Камера спостереження. Вона зняла стрілка. Зараз побачиш. Зображення виводиться на екран з продавцем. Відмотай до того моменту, коли він був у полі зору, і проскануй його. Так, так, так. Де сам екран? Ось це? Знайти на записі екран. Праворуч, цей, напевно, чи... де? Так, так, підсвічується наче. Так, і не сканується, Джоні. Так, тупашу, все, зрозумів, треба було перемкнути шар. Тю, йому всадив кулю його щумба, щось мені підказує, що він відразу так і планував. На чорному ринку за такий брейданс купу бабла відвалять. Справжня смерть у брейдансових фріків цінується найбільше. Загалом, якщо тобі вистачить, можеш виходити. Клас. Просто клас. Так, ну, будемо виходити, напевно. А що то за звук ще такий в мене? Дуже круто. Тобто навіть вигадати таку магічну історію з цим брейдансом і реалізувати її, це просто нічого собі. Тобто
Ну, це ж не єдине завдання, яке в нас буде от зараз, я так розумію. Круто, так? Шкода, звісно, ми обвалюємось, але майже все, що проходить через нас, годиться тільки, щоб лисого поганяти. Так що, дивимось допис Єви? Не знаю, може перерва? Я досі відчуваю, як... Коротше, з мене досить. Ві, часу немає. Візьми себе в руки. Гаразд, гаразд. Зараз підключу тібах і можемо починати. Воу. Ого, ранер з моєї команди. Вона спецбезпеки. Буду говорити, на що звернути увагу. Це не проблема? Взагалі-то проблема. Ні, ми так не домовлялись. Ой, я не хочу з нею сваритись. Джуді. Тібах професіонал, сюди не треба наліза. Можеш їй довіряти. Ти, типу, дозволив чи що? Джуді, будь ласка. Я б не стала тебе підставляти, ти ж знаєш. Окей, дзвони Тібах і занурюємось. Привіт, Ві. Що таке? Бах, слухай, у мене тут матеріал з Комекі Плаза. Брейданс. Комекі? Ну, зрозуміло. Тібах, хто там з тобою? Так, ну, неважливо. Та неважливо, не звертай уваги. Мені потрібна допомога. Треба зрозуміти, куди дивитись на записі. Зрозуміло, я тебе проведу. Підключаюсь до тебе. Дай мені доступ, відкриваю порт 1779, захищаю протокол і заходжу. Зараз відправлю запит. Отримав? Так, ти готова? Секунду, окей, перевірила з'єднання, встановлюю тимчасовий лід, готово. Стартуємо. Джуді, підключай. І? Що, все? У Джонні полетіла відюха? Серйозно? Та ні. Ого. О, все. Так, Ві, дивись уважно, нам треба дізнатись, де Йоринобу тримає чип. Ого, судячи з вигляду, ти просто м'ясо для втіх. Я гадав. Евелін, їй було страшно. Але вона швидко взяла себе в руки. Я сказав ні. Мене ж за це вб'ють. Значить, загинеш за праве діло. Вибачте, розташовуйся. Поки що я закінчу за хвилинку. Треба послухати їхню розмову, там може щось корисне. Розташовуйтесь. Добре, так. Це ми подивимось. Мій батько замучений, безідейний дід, який не любить змін і хоче жити вічно у своєму маленькому застиглому світі. Так, послухай ще. Сабуро – божевільний деспот, який втратив зв'язок із реальністю. Він живе у світі, якого вже немає, може, ніколи й не було. Так, щось, якась мова йде про ціну, будеш питати в реалі. Ми за 20 років не домовились, не домовились і тепер. Ага. Такий хлопак. Справжній самурай. Ясно, досить. Відключився. Перемотати на початок, послухаємо цілком. Так. Так. І що, увімкнути звуковий шар? Чому просто весь сюжет спочатку не прослухати, а потім вже робити якісь висновки, ні? Ну, це зарано чи що? Зараз має з'явити звук, я так розумію, ні? Так,
Щось я втикаю, напевно, так? Джоні, так. Вибач, будь ласка. Робота така штука. Нічого, я навіть ще не зовсім втратила терпіння. Все гаразд? Ти якийсь напружений. Нічого, скоро пройде. Ага, я цим і займусь, але за однієї умови. Ти будеш ставити умови мені? Тільки одну. Уся увага на мене. У нас залишились цукерки? Минулого разу з ними було добре. Так, це не той шар, напевно. Світло. А, цьому немає сенсу. О, таке. Увага, шахраї, повідомлення. Зачекай, знайду щось підходяще. Ось, це тобі сподобається. Так, цей журнал був вартий уваги, напевно. Чи що тут, чи планшет був? О, бляха, я наче сам з ним. Вій, працюй, не відволікайся. Варікоме, я сумував. Я знаю. Все. Це дуже добре. Дуже добре. Кінець запису, все досить. Так, а тепер? Тепер спочатку і по черзі кожен момент відпрацьовуємо. Капець, він голосно ходить. Просто жах. Так, виявлено військові імпланти, 96% модифікацій. Рівень безпеки найвищий. Яка смешер? Я чув, це наче головний антагоніст гри, якщо я не помиляюсь. Чи звідки я це ім'я міг чути? Ну, напевно це він. Так, як... А, ось камера. Камера. Ай, Джоні, назад треба. Назад треба перемотати чи ні? Наче зловив камеру. Чи ні? Тюн-тюн-тюн. А ну. О, зараз наче її було видно. Так, напевно, все-таки справа в тому пульті керування. Чи ні? Так. Мені здається, що зараз я тупашу. Добре, повернемось до цього моменту пізніше. Так, я гадаю тут... О, ось камера. А ну, давай. Нічого собі, тут камери, датчики руху, теплодетектори, система, свій чужий. Ти ж пораєшся з ним? Без проблем взагалі, якщо буде доступ до їхньої підмережі. Так, окей, тоді можливо варто повернутись до цього моменту і напевно... Ага, о! Все чітко підсвічується. Система сигналізації. У сигналізації нова прошивка, але пташки на бордах накричали, що вона діряла. Як решето. Я згенерую ключі з підробленими сигнатурами. Так, ще одна камера. До мене крихітко. Ага, більше нічого не скаже за камери. Так, це є. Тепер звук. О, так, добре. Так. Будь ласка, поговори зі своїм батьком, каже. Ну тут не перекладає. Мій батько замучений, безідейний дід.
Тюа, не прибралось. Воно з дороги тієї, зі звукової дорожки тієї. Давай подивимось, що далі. Чи, можливо, треба було на телевізор? Ну, нехай вже закінчить. I am quite sure we want now. Read the documentation carefully. The relic requires. Ну, мені здається все, але можливо. Та ну точно на телевізор. Нащо мені сканувати телевізор? Чув, десь тут документи на чіп. Ага, треба було повністю прослухати все-таки. Бачу, воно не перекладало, не було субтитрів в цей момент. Я так розумію, що грою вони не передбачені і тому. Тому ми не почули підказку необхідну нам. Так, ну можливо, можливо варто продовжити? Зона, а, зона покриття, не можна дуже далеко виходити. Угу. Вибач, будь ласка, робота. Так, давай тут, я так розумію, ми ще одну камеру знайдемо. Ну. Так, так, так. Так, а це трохи складніше, ніж мені здавалось. Хоча спочатку автоматичні турелі, остання модель сканерів, усі системи підключені до сервера. Відключи їх. Ззовні? Без шансів, треба спочатку перевірити, як вони підключені до системи. Всі їхні системи підключені до готелю, окей. Буде потрібен бол, окей, окей. А без нього ніяк. Ні, принаймні інших ідей у нас немає. А болт – це те, що ми маємо віджати у тих хлопців, які, в яких змінилась влада. Це той військовий робот. Так. О, стопудово зараз це буде штука. Чи ні? Зброя, Ліберті. Модель захисний, заряджений, власник Йоринобу. Зараз він покладе його сюди, і я його відразу просканую, напевно. От зараз. Так, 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 це те, що треба було, точно. А я відразу здогадався, Джонні відразу зрозумів. Чип треба зберігати в контейнері з терморегулятором. Він вимагає дуже низької температури. Тобто не можна виймати чип з холодильника? Так, інакше пошкодиш. Перемикайся в редакторі на тепловий шар. Так буде легше знайти, де Йоринобу тримає біочип. Так, тепер вам доступний тепловий. Ого, ого. Круто. Так, це тепер знову треба все передивитися, так розумію. Щоб зафіксувати всі ці теплові перепади. Так, і зараз, де воно є? Де воно є? Не бачу, не бачу. А, ось цей, напевно, кондиціонер, так? Чи ні? Ні? Напевно, так. Так, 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 так. Кондиціонер – стандартна модель для готелів цього класу. Умови схожі на ті, що в документах, але чип тут не сховаєш. Захисту ніякого, температура скаче. Так, і що? О-о-о-о! Так, дуже добре. Але багато сканувати. Один, два, три, чотири, п'ять, наче шість відрізків різних. І кожен треба шукати. Так, наче бачу тут. Ось тут, напевно, стопудово. Дуже схоже на це. Ого, Донахіс, містер Арасака щось святкує. Так, думаєш, він туди поклав чип? Занадто низька температура, є ризик коливань. Так, добре. Добре, це не те. Далі. Потайний сейф! Так, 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 там є термальний сигнал, ті самі параметри, що й у документах.
Це воно. Значить, Йоринобу точно тримає в сейфі. Так, схоже. Ми молодці. Усе, можна згортатись. Закривай, редактор. Так, все. Я молодець. Знайшов, що хотів? Так, все нормально. Дякую, Джудіт. Ми закінчили. Бувай, Тібак. Хороша робота. До скорого. Стирай всі ваші дані. Якщо що, вас тут не було. Крута така мала. Вони... Залиш собі. Евелін заплатить. Це переносний пристрій для обробки брейданців. Я завантажила в нього твої параметри. Не такий хороший, як моє обладнання, але зійде. Залишити його занадто великий ризик? Розумно. До речі, про ризик. Ось дивлюся на вас і знаєте, що бачу? Я бачу ходячі трупи, що говорять. Ну, напевно, перший варіант. Нам потрібен був цей брейдан, Джудіт. Він практично зробив усе за нас. Відчуваю, що брейдан з нас угробить. Я серйозно. Якщо Арасака дізнається про цей запис, вам кінець. Мені кінець. Джудіт, припини. Ніхто нічого не дізнається. Евелін, не шукай легких шляхів. Місто не любить тих, хто так робить. Будь обережна. Звичайно. Давай поговоримо через хвилину. Так, а я все? Все? Процедури завершені? Поговорити з Евелін? Та... Ві, на секунду. Та почекай. Дякую за допомогу. До зустрічі. Не хвилюйся, я зроблю все так, щоб тебе не підставили. Сподіваюсь, ми ще побачимось? За обставинами? За якими? Будеш ти один або в компанії, наприклад, з нетранером. Ніяких ранерів, обіцяю. Бувай. Так, добре. Можливо, це одна з тих... осіб, з якими можна, типу, крутити якийсь роман, чи щось таке, наче в цій грі присутнє. Гаразд, ходімо. Well, ну, що думаєш? Що тепер, що тебе пов'язує з Йоринобу, не боїшся? Так. Невже ти не боїшся? Арасака адже прийде до всіх, у кого були справи з Йоринобу. Багато ходити доведеться, у тому числі до тих, хто відомий більше за мене. Як думаєш, на кого впаде підозра, на корпоратів і найманців, чи на дівчину в його ліжку? Ну, розумно. Розумно, дійсно розумно. Інфа про Йоринобу прочик, брейдан з комплект і все складається. План бездоганний. Такий замовлень один на мільйон. Ага, дякую. Тепер питання, будь ласка. Я не вірю в збіг обставин. Де підступ? Боїшся? Шукаєш, як вийти з гри? Хочу зрозуміти, що ти не блефуєш. Не хочу вляпатись в лайно, з якого не вилізу. Ві, з чого мені тебе обманювати? Ми з тобою в одному човні. Правда, повір, все під контролем. Ну окей. Так, і що тепер? Ві, попрацюй на мене. Я маю на увазі тільки на мене. Без посередників, з якими треба ділитись прибутком. Без Декса. Ого! Так, у цьому вибору висока ціна, занадто висока. Я знаю. Тому все повинно залишитись між нами. Пропоную тобі 50%. Достатньо, щоб зробити, що хочеш. Тільки не в цьому місці. Декс оголосить на мене полювання, коли дізнається. Декс не єдиний фіксер у Найт-Сіті. А така пропозиція буває тільки зараз. Я подумаю. Коли вирішиш, дзвони. Зараз відправлю свій номер. Окей. Удачі. Можеш іти. Мені ще треба сказати декілька слів Джудіт.
Так, і на цьому ми на сьогодні будемо завершувати. Я так розумію, нам знову це все вилилось більше, ніж годину. Джоні не звик так багато знімати. Як справи, друже? Цей запис Евелін з компекті коштував витраченого часу. Непогано, і Бах мені вже дзвонила. Вона розбирає матеріал. А що з болтом? Поки що нічого. Зараз займусь. Тібах каже, що без нього у вас немає шансів. За роботу, містере Ві. Я думав, що він почне злитись через те, що я зробив не так, як він просив. Він просив спочатку дістати болт, а потім вже йти до цієї замовниці. Якщо я не помиляюсь. Ну, в будь-якому разі це... Неймовірна гра, насправді. Я такого не очікував. Я реально не очікував ось такого. Просто, це просто вибух мізків. Я навіть уявити не міг, що у грі може бути щось подібне, якась подібна механіка. Я не знаю, що додати. Поки що мені все дуже сильно подобається. Я навіть трошечки жалкую через те, що раніше... У неї не пограв, але раніше просто-напросто не було української локалізації. Ну, реально, дуже гарна гра. Напишіть у коменти, чи вам подобається, чи ви грали, і наскільки сильно Джоні плужить, Джоні тупашить у цій грі. У наступній серії вже, напевно, будемо розподіляти ці очки характеристик. Мені треба ще деякий час, щоб... більше так поринути, більше зрозуміти і що, як, і до чого. Ну, якось так. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Слава Україні і до зустрічі!